Сердечна турбота про військових. Студентки університету третього віку шиють білизну та передають захисникам на фронт. За два місяці війни благодійниці власноруч виготовили понад 1500 одиниць одягу. З яким теплом та піклуванням створюють спідня для військових, дивіться далі. Ось так згуртовано студентки університету третього віку шиють білизну для захисників. З першого дня війни активістки вирішили, мають бути корисними в тилу. Знесли ткані, у нас було багато тканів. Ми це все знесли і почали, принесли викройку. Нічого ніхто не заканчував, ніякого швейного заведення, а просто від свого уміння ми розкроїли ці всі ткані і почали це все виконувати. Спідня, білизна, шкарпетки, подушки та постіль. За два місяці війни слухачки університету виготовили понад 1500 виробів. Усе власними руками. Долучалася до роботи Ніна Іванівна. Їй 88 років. Однак думки про те, що її допомогу потребують захисники, додають сил. Особливо мені, звісно, не хочеться, щоб наші воїни були живі, були здорові, щоб їм і сил знаходилося від того, що ми о них заботимося, що ми теж їм хочемо допомогти. Внесок у добру справу зробила і Валентина Іванівна. За час війни встигла пошити вже 200 одиниць спідньої, сотню рукавиць та понад 25 подушок. І це ще не край, каже, кожен виріб шиє з молитвами. Ми молимося і благаємо: Господи, допоможи нашим воїнам повернутися додому живими, здоровими і з перемогою. Ми чим можемо тут в тилу допомагаємо їм. Храни їх, Господь, хай буде мир. Військові кажуть, відчувають турботу жіночок, і така допомога гріє і тіло, і душу. Те, що шиють бабусі, воно потрібне. Точно, бо, допустимо, подушечки маленькі, спати в спальнику, і треба під голову таке щось класти, щоб шия відпочивала. Окрім одягу та подушок, золоті студентки допомагають харчами, збирають найнеобхідніші продукти та приносять консервацію. Усе це через волонтерів передають на фронт. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».